Обласний турнір «Разом до перемоги» відкрився у Сумах. В змаганнях беруть участь команди з усієї області. Фаворит турніру – БК «Сумдеу», який на цей час вже провів дві зустрічі у вищій лізі чемпіонату України. Гравці говорять, що гроші, зібрані під час змагань, будуть відправлені на підтримку Збройних сил України. Голова Сумської ОВА Дмитро Живицький в свою чергу запевняє, що підтримувати спорт в області будуть і надалі. Для нас важливо, щоб спортивні заходи відбувалися різного характеру, в тому числі благодійні заходи, які ми відкрили сьогодні. Для нас важливий розвиток спорту, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що Сумщина знаходиться в зоні бойових дій, відбуваються щоденні обстріли, ракетні атаки, обстріли з території Російської Федерації. Ми не зупиняємось, відсуваємо на другий план жодну сфер з нашого життя, нашої життєдіяльності, спорт, баскетбол, інші види спорту для нас залишаються в пріоритеті. Цього року ми виділили 1 000 000 гривень на якраз підтримку Федерації баскетболу Сумської області. В 6 містах області діє Федерація баскетболу. Ми запрошуємо зірок світового рівня сюди для популяризації занять цим видом спорту. По великому рахунку, це спорт недорогий, для цього достатньо мати баскетбольний м'яч і кільце. І якби не була війна, ми б створили цілу мережу таких баскетбольних майданчиків по всій області, для того, щоб можна було грати як в стрітбол, це гра така, де невеликими командами можна грати на одне кільце. Ми планували в цьому році зробити великий урбан-парк з баскетбольними майданчиками у нас в парку імені Кожедуба. На жаль, війна завадила, але після завершення війни, після нашої перемоги, ми однозначно всі наші плани реалізуємо, і спорт, як професійний, так і масовий, в області буде і надалі підтримуватись і розвиватись. У Сумдеу завжди приділялась велика увага спорту, і зараз налічується більше 40 секцій. Сумські студенти-спортсмени представлені в національних збірних командах України з багатьох видів спорту. Сумський державний університет багато разів ставав чемпіоном у комплексному заліку усіх студентських спортивних змагань серед вишів області. Всі 44 види спорту, які ми культивуємо, наразі продовжують працювати, всі наші спортивні об'єкти продовжують працювати два наших басейни. Зараз, я думаю, наразі ми будемо теж робити все, що вони працювали, тому ми і запрошуємо і дітей. Є підтримка спонсорів саме за цими напрямками. Ну, якщо казати про баскетбол, це особливий вид спорту, тому що в нас багато здобутків. Ми серед спортивних студентських команд займаємо, як правило, перші місця. На базі університету створений центр олімпійської підготовки з волейболу пляжного, в тому числі. Ми теж переможці серед студентських команд. Тому саме цей вид спорту приділяється дуже-дуже багато уваги. І він доволі масовий теж. Вид спорту дуже багато студентів, школярів займається в секціях. Причому займаються не тільки в місті Суми, вони займаються і в наших районних центрах, на територіальних громадах. Тому в даному випадку дійсно цей захід і підтримка обласної військової адміністрації нашої команди Сумського державного університету – це для нас дуже важливо і знаково, що саме в цей період козацький дух, він підтримується, і це говорить про те, що дійсно перемога обов'язково буде, і ми будемо і далі розвиватися. Спорт у Сумдеу не обмежується студентами. Ректор Василь Карпуша також його прихильник. Мій любимий вид наразі – це велосипед. Якщо дозволяє погода, щоденні прогулянки, 35 кілометрів. Тобто це як правило, це моє. Але наразі зараз це коло є неможливим, тому що воно проходить по тим місцям, де були окупанти, і я не просто змушений по місту не так цікаво, як було раніше, коли можна було виїхати за місто. Під час заходу голова Сумської ОВА Дмитро Живицький, відповідаючи на питання журналістів, розповів про ситуацію в регіоні. Ситуація в області стабільна, але напружена через щоденні обстріли з території Російської Федерації. Більше 50 обстрілів відбулося за минулу добу. Ці обстріли, на жаль, продовжуються і зараз, коли ми з вами говоримо. У нас є серйозні руйнування по інфраструктурі. Ворог прицільно останніми тижнями б'є по житловим будинкам, по якраз центрам населених пунктів. Пам'ятаєте, два тижні тому були прильоти у нас в Миропільську громаду.
в інші громади, де прямо в людні місця, на майданчики біля магазинів, в селах були обстріли, на жаль, були загиблі. Позавчора у нас була одна жінка поранена в області. І надалі, на жаль, збільшується кількість об'єктів, які пошкоджено або зруйновано. Якщо на початок літа у нас було близько 2000 таких об'єктів, то станом на сьогодні це близько 4000 об'єктів. Практично за 5 місяців подвоїлась кількість об'єктів, які зруйновані або пошкоджені, не дивлячись на те, що немає фізичної присутності російських військ у нас на території. Ми надалі працюємо над зміцненням оборонних рубежів, ми надалі працюємо над встановленням вогневих споруд, інших загороджувальних, інженерних загороджень для того, щоб у ворога не було навіть і думки спробувати прорвати кордон Сумської області. На даний момент, не дивлячись на те, що є в ЗМІ періодично там в засобах масової інформації чи в соцмережах з'являється інформація щодо того, що є якесь певне накопичення військ, на даний момент ніякого накопичення немає, а оті поодинокі підрозділи, які підходять до кордону, обстрілюють наші населені пункти, я сподіваюся, що вже зовсім скоро у них не буде такої можливості це робити. Дмитро Живицький прокоментував ситуацію з аварійними відключеннями електропостачання. Це саме те питання, що турбує всіх жителів області. Для ефективної діяльності взимку на підприємствах Шоскінської громади проводяться необхідні заходи. Закуповується критична кількість обладнання. Про це доповіла у ході апаратної наради начальник управління економіки Шоскінської міської ради Дар'я Гребенюк. Працює також у напрямку договірних відносинах по поточному року. Також є певні плани на наступні роки. Працюємо по перевезенню. Хочу звернутися до пасажирів. На даний час уже світовий день, скажімо так, є коротшим, тому прошу обережно та з увагою ставитися при посадці та висадці з транспортних засобів. Практично по всім містам України з метою енергозбереження відключено вуличне освітлення. Зараз через перехід на зимовий час стало темнішати на годину раніше. Тому пішоходи задля безпеки повинні мати на собі світловідбиваючі елементи. Саме на цьому наголосив міський голова. По Україні поліція ставить питання, щоб кожен громадянин, який в темне время ходить по місту, повинен мати якийсь маячок або світло відбиваючи якусь поверхню, або якийсь ліхтарик, тому що освітлення ж зовнішнє освітлення не включено ніде. І безпека дійсно буде така на грані, тому дійсно правильно ви звертаєтесь до людей і треба кожному дбати про себе. Микола Нога акцентував увагу керівників підприємств та установ на питанні протипожежної безпеки на робочих місцях. Звертаюся до керівників, проведіть інструктаж по техніці пожежної безпеки, тому що ми електростанції ставимо, ми буржуйки ставимо, і треба людей навчити правильно ними користуватися, щоб не нарушати техніку безпеки. Під час апаратної наради стало відомо, що аграріями Шоскінщини обмолочено 69% зерна від загальної площі цьогорічного посіву. Дану інформацію озвучила спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу. Наразі всі сільгоспідприємства включились в обмолоч соняшника, якого вже обмолотили 39% від його посівної площі при середній врожайності 20 центнерів з гектара. Рясні дощі призвели до того, що рівень вологості зерна дуже високий, і це призводить до додаткових затрат і значних затрат як часу, так і коштів на його сушіння. Тому роботи проводяться не дуже швидко. Посів озимих культур в агропромисловому комплексі Шоскінської громади здійснено на 90% від плану. Аграріям залишилося засіяти тільки ті площі, які прибрані від соняшника.